Вітаю, дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні пропоную пошити яскраву літню сукню для ляльки. Викрійку взяла з інтернету для ляльки Паула Рейна на 12 дюймів і трохи змінила під себе. Шаблон зробила з пластикової коробки. Так він служитиме довше. Перенести викрійку на тканину і вирізати з припуском на шви. Перед – одна деталь. Спинка – 2 деталі. Те саме для підкладки. Комір у мене відсутній, тому будуємо його самі. Складаємо поличку і спинку. Обводимо горловину. Додаємо припуск. Відмічаю перед. Відміряємо 2 см і малюємо зовнішню лінію коміра. Форму кутів можна змінювати. Я обрала заокруглену. По спинці комір трохи вкорочуємо. Комір формую з 2 шарів тканини. Зшити по контуру, потім вирізати. Робимо 2 деталі. Переходимо до рукава. Обводжу базову викрійку. Для рукава ліхтарика зміщую центр на 1–1,5 см. Складаю тканину по новій лінії середини, фіксую і вирізаю. Другий рукав будую по готовій деталі. Переносимо мітки і між ними робимо призбирання. Манжети. 2 смужки 8,5 на 2,5 см. Спідниця. Основне полотно 90 на 10 см. Помаранчева оборка 110 на 6 см. Біла оборка 130 на 6 см. Основа підкладки шириною 45 см. Збираємо деталі. 2 подвійні деталі коміра. 2 манжети. Поличка. 2 деталі спинки. Поличка і 2 деталі підкладки спинки. 2 рукави. Спідниця і 2 оборки. Мережево для нижньої оборки, гудзики. Зшиваємо плечові шви полички і спинки верхніх деталей та підкладки. Прошиті плечові шви верху і підкладки сукні. Обробила низ спідниці, проклала 2 строчки для призбирання. Як зробити призбирання детально,
Можна подивитися тут. Те саме зробила з оборками. До нижньої оборки пришила мережево і відстрочила на 1 мм. Обробила манжети. Прошила комір. Акуратно підрізаємо припуск на шов. Обрізаємо кутики. Робимо насічки. Вивертаємо і відпрасовуємо. Повторюємо для другої деталі. Розмічаємо лінію притачування коміра. Перевіряємо розміри. Фіксую обидві деталі між собою кількома стіпками. Поєдную з центром полички. І пришиваю. Тепер можна пришити підкладку. Гудзики злилися з тканиною, тому додала білу планку. Якщо плануєте декор спереду, нашивайте його до того, як пришили комір. Отже, пришили комір до лицьової частини. Фіксуємо підкладку. І прострочуємо горловину підкладки на 1 мм далі від краю, щоб шов не було видно. Обрізаємо зайве максимально близько до шва. Робимо насічки. Вшиваємо рукав. Поєднуємо середину рукава з плечовим швом лицем до лиця. Фіксуємо центр. Край. Місце початку призбирання. Збираємо і розправляємо призбирання. Підтягнути і послабити там, де потрібно. Рівномірно розподіляємо і фіксуємо. Пришиваємо підкладку до рукава. Розміщуємо рукав всередині між лицьовими сторонами плечових швів верхньої частини і підкладки, біля коміру. Фіксуємо, стежимо, щоб край рукава не потрапив у шов. Відстрочити і зрізати зайве. Робимо насічки. Вивертаємо. Прибираємо допоміжну нитку. Відпрасовуємо.
Формуємо манжет. Низ рукава призбираємо. Складаємо манжет і рукав лицьовими частинами. Між шарами розміщуємо мережево. Фіксуємо. Прострочуємо. Прибираємо нитку при збиранні. Формуємо манжет. Прокладаємо строчку. Її можна зробити по краю або в шов. Повторюємо для другого рукава. Стачуємо рукави. Стачуємо бокові шви верху і підкладки. Переходимо до спідниці. На підкладці відмічаємо середину і чверті полотна. Те саме робимо на всіх оборках. Складаємо лицем до лиця. І фіксуємо середину, край і чверті. Збираємо і рівномірно розподіляємо при збиранні. Фіксуємо. Прострочуємо. Прибираємо нитку при збиранні. Зрізаємо зайве. Закриваємо шов, склавши тканину виворотом до вивороту. Зафіксувати. Прострочити. Прокласти строчку на 1 мм від краю. Якщо це здається надто складним, можна скласти оборку з основною тканиною лицевими частинами всередину, прострочити і обробити оверлоком. Друга оборка. Підшиваємо край, виконуємо при збиранні. На основі відмічаємо лінію пришивання. Прикладаємо оборку виворотом до лиця. Фіксуємо.
Пришиваємо. Зрізаємо зайве. Закриваємо шов і відстрочуємо, щоб усе було всередині. Пришиваємо основну частину спідниці. Низ підшили. Робимо призбирання. Відмічаємо лінію пришивання. Прибираємо зайве. Повторюємо дії, як для інших оборок. Прострочуємо. Вийшла така багатошарова спідничка. Зверху збираємо призбирання. Зшиваємо верх і низ. Для цього верхню частину полички прикладаємо до спідниці лицем до лиця і фіксуємо. Прострочити. Прибрати допоміжні нитки. Зафіксувати підкладку таким чином, щоб вона закрила шов. Пришити потайним швом з вивороту або прострочити по лицьовій стороні по лінії шва. Обробка застібки. Беремо обтачку 25 на 2,5 см, обробляємо на оверлоці з одного боку, а інший бік фіксуємо лицевими частинами один до одного булавками. Прострочити. Зрізати зайве. Підгорнути. Зафіксувати. Прострочити. Повторити для іншого боку. Пришити застібку. Прикрасити сукню. Напишіть, чи все було зрозуміло по пошиву сукні. Прошу підтримати мене, поставивши лайк. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити другу частину. В наступній частині я покажу, як пошила капор до цієї сукні. Дякую, що додивилися до кінця. Декор сукні ще не завершено. Підсумковий варіант наприкінці проєкту.